У Києві відбувся черговий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ключова тема – аналіз місцевих виборів. Констатували, із поточними завданнями впоралися. Націоналісти вибороли перемогу та очолили 3 обласні ради. Також контролюють 5 міських, 50 сільських та селищних рад. Разом це 2500 депутатів. Ми фактично вийшли з того ідеологічного гетто, в яке нас постійно запихали наші політичні опоненти. Це є партія Галичини. Насправді, ми в результаті тих виборів поширили нашу ідеологію не тільки за Збруч, але й перейшли ще й Дніпро. Київська, Черкаська, Полтавська та Сумська області. Тепер в органах місцевого самоврядування Центральної України є націоналісти. На Тернопільщині, де вже контролювали владу, отримали ще кращий результат. Тих півтору року, які діє, працює Тернопільська обласна рада, жодного скандалу, жодного корупційного скандалу, жодного скандалу пов'язаного з землею, з хабарництвом. Результат виборів 2010 року до Тернопільської міської ради і ще й підсилений обранням міського голови міста Тернополя підтвердив, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стоїть на правильних позиціях, робить правильні кроки. Тим часом на 4 січня 2011 року заплановані синхронні сесії Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської обласних рад. Їх контролює «Свобода». Головне питання – краєві бюджети. Теперішні пропозиції центру – кошториси для мародерів, каже «Свобода». Об'єднання жорстко боротиметься за кожну копійку місцевих громад. По партійній лінії, по майже по всіх обласних радах пройшла команда, майже без будь-якої дискусії, серйозного обговорення, ці бюджети в автоматичному режимі прийняті, то ми вважаємо за доцільне піддати чіткому, детальному аналізові ті цифри. Боротися з свавіллям центру непросто. «Свобода» критикує так звану адміністративну реформу. Вона ще більше обмежує права областей. Ми критично оцінюємо ті ініціативи, які є з боку центральної влади, зокрема так звану адміністративну реформу. Вважаємо це нічим іншим, як подальшим наступом на місцеве самоврядування. Між тим, «Свобода» бере на себе відповідальність за ситуацію в тих регіонах і містах, де отримала більшість. Окремо, за кожного депутата-націоналіста. Обіцяють, жоден не зрадить, не стане тушкою. Знають, саме це гарантуватиме перемогу на парламентських виборах. Ми будемо ставити перед Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» не тільки завдання пройти в парламент, але й отримати серйозну, сильну, потужну, реальну фракцію, яка зможе впливати на розвиток політичних подій в українській державі. Соціологічні служби також підтверджують зростання авторитету ВО «Свобода». Загальнонаціональний рейтинг довіри українців – 6,2%. Це найбільш динамічне зростання довіри людей, свідчать фахівці.